Бюджет 2020 у Верховній Раді презентували проект головного кошторису країни на наступний рік. Згідно з ним, мінімальна зарплата українців наступного року збільшиться на 550 гривень і становитиме 4723 гривні. Курс долара закладений на рівні 28 гривень 20 копійок. Чи подобаються такі цифри народним обранцям? Дивіться далі. Перший бюджет нового уряду технократів і перші розчарування. Документ іде за підписом прем'єра Гончарука, а депутати бачать документ прем'єра Гройсмана. Бо замість обіцяних молодим Гончаруком 5-7% економічного зростання в бюджеті прописано ріст трохи більше 3%. Виявляється, його складали на старих прогнозах. Такий макроекономічний прогноз затверджується один раз на рік в червні перед початком складання бюджетної резолюції. В цьому році цей показник, прогноз на 2020 рік, був 3%. І він не змінюється поки що, поки Міністерство економіки не перегляне свій макроекономічний прогноз. Він відштовхується від тої дохідної бази, яка зараз на даний момент існує. Тобто немає ніяких нових додаткових великих податків, надходжень, немає тих надходжень, які можна з нових джерел одержати. Наприклад, митні надходження, вони не то, що не збільшились, вони зменшились. Окрім старих макророзрахунків, бюджет рахували на старій податковій базі та без змін законодавства в економічній площині, які мають прискорити економіку та збільшити доходи. Від уряду цього вимагатимуть всі політичні фракції, навіть провладна. Той бюджет, який подавався, він був поданий по показникам, які були закладені попереднім урядом ще. Тобто ми не могли за 2 тижні, фактично, уряд не міг перекроїти все. Тобто ті показники фінансові, які надійшли від міністерств, вони по ним і були подані. Цей бюджет після цього вже буде він коригуватися. Нова влада зараз має подумати над тим, наскільки глибоко треба провести ліберальну реформу щодо системи оподаткування, щоб справді поборотися з тіньовою економікою. Не поборотися шляхом тиску на неї через правоохоронні органи, а саме шляхом надання інструменту для такого бізнесу. Не менш важлива складова для майбутнього бюджету, а відтак і для більшості українців – ціна газу. Від неї залежать майбутні житлові тарифи, а відтак і кількість субсидіантів та сума, яку можна на них виділити із бюджету. Поки на субсидії закладають 47 мільярдів гривень, а це вже менше, ніж минулого року. Якщо ціна хаотична, як зараз, зростає неконтрольовано під конкретних монополістів, тоді у нас скоро 90% населення буде потребувати субсидії. Тоді, вибачте, можливо, і 47 мільярдів не вистачить, якщо цю цифру збільшити вдвічі. Серед питань, які має врахувати уряд, складаючи новий бюджет, буде чи ні програма із МВФ, чи зможе Кабмін домовитись із іноземцями про нову реструктуризацію по виплаті старих боргів, і під які відсотки зможе запозичати борги нові. А ще після 3 жовтня в Кабмін надійдуть побажання депутатів. На все про все у Кабміну 2 місяці, аби Україна зустріла новий рік з новим бюджетом. Вікторія Бойко, Алі Карімов, Заман, АТР.